Всім привітики! Давно в мене вже тут не було на Ютубі. Я до вас з новою рубрикою «Мої покупки, які змінили моє життя і життя моєї родини». Чесно скажу, ідею побачив в одної із ютуберів. Вона також цю рубрику показувала, покупки, які змінили її життя. Я не могла не зняти це, тому що реально є такі речі, які мені допомагають кожного дня. І хто там думає щось купити додому, хто планує щось купити, да? І я вирішила оце цими покупками, можна сказати, поділитися. Реально ці покупки змінили моє життя і моїх дітей, мого чоловіка. Зразу скажу, немає жодної реклами, тому що, по-перше, в мене велика перерва була в зйомках, я вся в роботі була, через те так, плюс випускні, робота, і трошки було не до того. Але я повертаюся з цього відео. Це буде перша частина, другу частину я згодом також покажу, там більш дешевші будуть покупки. Але ці варті уваги. Дивіться. Починаю я саме з нього, бо на мій погляд, це сама удачна покупка зі всіх покупок, які ми робили для дому, не рахуючи квартири і машини, але після того, цього всього, це дасть на першому місці. Ну, для мене це пилосос, який, мені здається, повинен бути в тих, хто марить прибиранням, хто прибирає, хто постійно, в кого є кішки, собачки, в кого, звісно ж, невелика площа, як наступна кімнатна квартира. Це дуже-дуже зручна річ, зручний девайс і загалом сама улюблена покупка. Окремий обзор на пилосос. Різні режими еко, те, що якщо так не сильно брудно, а вам хочеться попилососити. Так, середній. Я завжди на середньому користуюся. І мені вистачає прибрати всю квартиру і ще залишається на пару днів кожного дня попилососити. І турбо, коли вже дуже брудно, десь якісь коври. На коври я беру турбо, а вони в мене лише в ванні, якщо там багато волос. Там після ванни, після того, як посушили волосся, я, Кари, старша, менша, і дуже багато волос, я включаю торбу. Все. Він зручний у використанні. Насадки тут багатенько, зараз покажу вам. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім насадок, користуюся я не всіма. Зараз вам ближче їх покажу. Це я не всі, а це для плитки ця насадка. Отак вона дуже гарно зачищає. Це, якщо вам потрібно в якісь місця попасти, потрапити десь в куточки, в шафи, нею користуюся дуже часто. Ця насадка для ковриків, о, до речі, її треба вже почистити, тут волосся набирає для ковриків, я теж нею користуюся. І ще така ж сама є велика насадка, зараз я її вам покажу. Цією інколи також користуємося. Цією також, це для, теж для ковриків, десь щось почистити, для меблів, для телевізора, так, щоб щось не пошкодити і дуже обережно. Цією практично не користуємося, я навіть не знаю для чого. Вона, напевно, для вікон. Бачите, вона така гладка, є щось якесь скло. Це схоже, в принципі, з цими. Щось попилососити, таке, напевно, техніку якусь, щось таке, щоб не пошкодити, а саме ворсинками забирати. Але ми дуже рідко ними користуємося. Просто дуже рідко. Цією саме більше цією. Отак вона виглядає. Ось для ламінату. Отака вона у нас. Цією покупкою найбільше я задоволена. Круче.
покупками, якими я дуже задоволена, які точно змінили моє життя кожного дня, допомагають мені в буденності. Це саме міксер, бо це не комбайн, не кухонний комбайн, це звичайний міксер. Фальт Power Mix, отак. Ось, піднімається, опускається. Вдягається дуже-дуже, плюс великий в ньому, що він дуже легко вдягається, знімається насадки, змінюється, дуже легке використання. Зараз все покажу. Потрібно зняти кнопочку ззаді, натискаю таку черненьку, збиваю оцю штучку. То, що зручно треба положити, положили. Кнопочку ззаді натиснули, підняли і взбиваю так. Потрібно, опустила. Все. Дуже все просто. 5 є режимів швидкості. Все дуже, дуже просто і дуже складна покупка, яка змінила наше життя, саме кавова машинка. За 17 років нашого життя з чоловіком, мого життя з чоловіком. А машинка в нас це вже друга, і ми не уявляємо свого життя без неї. Тому що ми такі не то, щоб кавомани, але ранок у нас це вже всі 17 років починається з кави. Простенька ця Делунджі. Можна лате робити, я ще жодного разу його не робила, все чоловік постійно його робив. Я просто роблю або американо. Еспресо – це якщо така вона міцна виходить, якщо робити просто на одну чашечку, то вона така еспресо-еспресо виходить. А якщо на дві чашечки робити, тут ставити, то, звісно, то виходить як американо, тобто вона не така насичена. Можу, в принципі, і показати, як це все робиться. Дуже класна річ, покупкою дуже задоволені. Вона у нас вже, здається, четвертий рік, і я нею дуже в захваті. Перша в нас прослужила років 6, потім в нас була перерва, чесно кажучи, не було за що її купувати, і це вже друга наша кавомашинка. Я вже поставила каву, щоб вам показати. Звичайна малена кава. Не дрібного помолу, а такого середнього. А ложечка, до речі, з кавомашинкою продавалась. Вона дуже зручна в обіході. Включаємо з боку, тут всього тут три кнопочки з боку. Зараз тут, там як загориться червоне, зелене, ми повертаємо і кава набирається. Чашка, це вже буде, якщо повна чашка, це буде як американо. Якщо менша чашка, то буде вже як еспресо. Це єдине, що треба обов'язково слідкувати. Я якраз знімаю, побачила, що водичка ззаду закінчилась і такий резервуар. Обов'язково, щоб він був наповнений. І фільтрована або чиста якась водичка. Точно не з крану повинна бути. Так, ви зараз бачите перед собою керамічний обігрівач. Зараз літо, звичайно ж, і я його показую. Не зрозуміло чому, що таке. Але так як в мене зараз відео про те, що змінило наше життя, от і що допомагає нам в побуті, саме цей обігрівач. Він дуже зручний, дуже швидко нагрівається. Він важкуватий, і через те він і на коло. Леса, зніми. Так. То скажи. Я то, звісно, вже знімала, але я чомусь не включала його, а хочу, щоб ти включила, розказала, ти більше за мене. Знаєш, мене моя мама говорить, що це наш сімейний секретар. Але мені зарплату не платять.
Так, ну підходьте. Розказуй. Тут є дві кнопочки. Це просто понижує градус, а це повищує градус. Yeah. 24 градуси у кімнаті цій. Uh-huh. Вона навіть показує, скільки градусів. В принципі, нормальна штука з зимою. А як підвищити? Там просто кнопочки натискати і все, так? Так, просто кнопочки. Яка потрібна тобі температура? Все супер. Дякую. Так, я не могла не показати ще покупку, якою я також задоволена, яка також змінила моє життя. Тож, по зручності. Я дуже багато знімаю різні відео для Тік-Току, Інстаграму. В основному ціль моя, ця лампа була для Ютубу, відео для Ютубу. І мені потрібна була лампа, щоб вона була зручна. Щоб сказати 100%, щоб я нею задоволена, то ні, але те, що вона лампочка тут в діаметрі невелика, що мені подобається, дивіться, бренд зразу видно, це, знову ж говорю, нічого я не рекламую, що дуже зручно, що діаметр самої лампи невелика, і тут є різні режими. І переключається на жовтий. Ось. Синій. Ну, тут дивіться, різні режими є. Тобто покупка варта уваги. І то, що багато місця не займає. Взагалі. Одна у нас була дуже така велика, чуть ли не пів метра діаметр цієї лампи. Тут, я не знаю, десь 20. Можливо, 25, я не пам'ятаю, але десь так, 25. А в нас було десь 45, де дуже велика, незручна, я її ото продала на Олікс практично за безцінь, тому що дуже незручно було. А нею я довольна, тут можна підкрутити, отак воно тут крутиться, подобається річ. Показую, нещодавно купила ось такий. Електросамокат. Вона донечці менші купили, саме краще і саме більше знає всього про нього. Я ще на ньому навіть не каталася. Розказуй. Тут є дві кнопки. Є газ. Нажимаємо на кнопку. Угу. І тут є режими скорості. Є мінімальний, це 6 км на годину. Це середній, це 15 км на годину, а це максимальний, це на 25 км на годину. Включаємо. Тут є дзвінок, угу. Тормоз передній, тормоз задній. Угу. В принципі, ще одну штуку хотіла показати. Тому що коли нажимаєш, то тільки передній їде, а задній ні, не крутиться колесо. Угу. Ти задоволена ним? Дуже. Ну, це така покупка, яка реально варта уваги. Вони от останнім часом, останніх півроку постійно от обрали болти. Да. Тому що то біля торгових центрів, то десь зайдуть десь далеко, а потім з друзями. От сідають на ці електросамокати, так? Звичайно, так? Так. Це на що тобі подарували? На день народження. Хоч вода через 3 місяці. Але літо ж зараз, правильно? Так. Це молодчинка. Я ось недавно прибирала, вирішила ще вам показати швабру, яку я просто обожнюю. Це вже моя друга швабра, знову ж скажу, за 17 років, стільки я з чоловіком. Тому що це одна із таких моїх улюблених, можна сказати, покупок. Да, вона не дешева, ця швабра, але вона вартує того всього. Це її попирскала цим сіфом, бо першу швабру я трішечки спортила, я знімала постійно насадочку. Ось цю. Зараз. Секундочку.
Я постійно цю насадку знімала, стирала в стиральній машині, і вона спортилась в мене дуже швиденько, тоді прийшлося купувати насадочку. Тобто так не потрібно робити. Я вже зараз трішки по-іншому. Дивіться, вона трошки в мене брудненька. О, і що я роблю? Я її просто пирскаю. Якщо бачу, що вже геть грязна тряпочка, беру, пирскаю це. Воно так трішечки постоїть хвилин там 5. Вимиваю, ще можу щіточкою почистити. І воно гарненько вимивається, не потрібно знімати, стирати в стиральній машині. Тому що чомусь вона в мене спортилась від першої швабри. О, а зараз цією вже користуюся біля року, і їй нічого немає, вимивається гарненько, намочується, зараз трошки намокне. І супер, дуже швабру цією доволі. Дуже зручна, мені вона подобається. Також в мене цього бренду є сушилка, дуже зручна. У мене зараз тут речі. Вона з такого, є там вони менші і більшого такого вона розміру у нас. Я навіть не знаю, які тут у нас габарити. Але то, що якісна, зручна, подобається теж, якщо ви там будете обирати собі сушилку таку, то ці бренди, з цим брендом точно не прагати. Сказала, щоб я показала. А, як говориться, покупка, яка нам змінила життя, а саме, показуй. Навушники. Стало дуже тихо. Такі є і в Маріни, і в Каріни, і в Енді. В Каріни інші. JBL. Ну, але ж такого бренду? Так. Да. Ну. Це JBL. Воно тримає 42 години заряду, якщо навіть на постійній основі. А, тут є... 4 кнопочки. Підніми трошки вище. Ага. Включити. Ну, це підключитися до телефону, зробити гучніше, зробити менше, встановити музику. Або там, коли дивитесь YouTube, встановити. Ну, ти задоволена ними, так? Да? Так. Ми то точно. І тут дуже м'яка подушечка і нічого не дали в вуха. А, покажи цю подушечку. Що? Покажи ці подушечки, які там вони ті подушечки. Угу, дивіться. Воно ще крутиться в різні боки і ще згинається. Ой, супер. Дуже компактні. Супер, молодчинка. Я не знаю чому, але я хочу все-таки цю колонку показати вам. Вона десь тут... Я не знаю, може, можливо, десь до метру колонка. Але про що я хочу сказати? Звук все-таки грає дуже велику роль. Дуже велику. Тому що навіть якісь серіали, якесь кіно вирішили подивитися, велика різниця є, чим просто з телевізора чути. Це так. Покупка, яка вартує уваги. Да, доцю? Змінилося? Ну, так, да, бо тоді папа, ну, майже не чув телевізор. А він любив? Да. Відволіктись і послухати телевізор. Гарненько. Так що, якось так. Кубка, яка тут. Маріна війшла в кураж і хоче розказати ще, що змінило наше життя, який гаджет, яка покупка, і дуже сильно так. Нам допомагає в побуті. Розказуй. Стільки вже ця лампа з вами, га? І ще в Каріни. Це Карінина і в тебе ще є, да? Да, яку ти мені забрала. Так. Розповідай, давай, Єлен. Лампі ці вже около 4 років. А не більше? Чи менше, я точно не знаю. Навіть більше, мені здається. Ні. Тут є 4 кнопочки. Розказуй, розказуй. Як і на наушниках. Включити. О, вона в неї виключена. Так. Їй около 4 років. Тут також 4 кнопочки. Так. Це воно на максимальній яркості. Тут в нас є пониже яркість, є покраща яркість. І тут є ще... Різні кольори. Такий от, коли ввечері таки сидиш, пишеш книжку або щось ще.
Ти романтик малий. Ну, тут є яркий. Ну, і є разом два. І виключаю. Ти задоволена цією лампою? Так. Також хочу окремо виділити хвилинку на iPhone 13. Я дуже задоволена тут камерою, мені подобається. Я довго думала, або краще телефон купувати, або загалом відеокамеру, тому що зйомки мені потрібні були більш-менш кращої якості, ніж в мене були для YouTube. А вести я його буду, це точно. Тож купила все-таки телефон кращий. 13-й, тут і камера краща, відповідно, я ним задоволена. Але чому я показую це відео? Тут не про телефон, якби то так, а про те, що дуже зручна зарядка, якою я просто дуже задоволена. А спеціальний чехол купується до телефону, і відповідно до неї зарядка ця підходить, яку я вам тільки що показала. Це, якщо у вас буде такий телефон, 13-й, 14-й, ця зарядка підходить. Дуже раджу купувати саме таку, дуже зручно. Так. І ще одна покупка, яка точно змінила наше життя, це саме ось такий масажер. Дуже зручний, ну прямо дуже зручний. Є 4 насадки, ось така. Цією я ще навіть не користувалась, не знаю навіть, для чого вона ця насадка? Ось така насадочка. І воно тут для хребців, для шийних. Також нею ще не користувалась. Мої вже користувалися. Так, і 5 режимів швидкості. Зараз одягну, все покажу вам. Дуже легко одягається, нічого більш ніде. Отак включаєш, трішки потримати, а потім вже переключаєш. Друга швидкість, третя, четверта і п'ята. Все. Дуже класний. Я ним задоволена. Я ногам постійно роблю масаж, кремом намазалась, зазвичай антицелулітним, і от роблю собі такий масаж. Класна річ, мені подобається. Не шкодую жодної копійки за цей масажер. Він не дешевий, не з Аліекспресу за 300 гривень, а він, ну ви погуглите, подивитесь його вартість. Тому що є різні місця, де можна його купити. Тож, раджу. І ще одна із моїх улюблених покупок – то це AirPods. Я ними дуже задоволена. Я, якщо чесно, в мене завжди були провідні наушники, але мені порадили замінити для зручності, так як я часто бігаю, що з ними буде набагато зручніше. Я, звісно, вагалась, тому що вони не дешеві. О, і вагалася через те, що вони будуть випадати. Але я жодної хвилинки не пошкодувала, що їх купила. Дуже вдячна за коментарі, лайки, підписку. Найскоріше нам всім перемоги, а воно скоро буде. Я все-таки всі 100% впевнена, що воно буде в серпні. І навіть про другу дату, про другий місяць, ну дату, тому що я також думаю за одну дату, я її не буду озвучувати, бо зараз кажуть, що якась шаманка чи ще там щось. Такого немає, я в це все не вірю і не дивлюся, до речі, тож і вам раджу. Але те саме, але я відчуваю, що саме перемога буде в серпні. Так що, а найскоріше нам всім перемоги, віри і все саме найкращого.